Позивні труби, звуки національного гімну, доповідь директору старшого вихователя та підняття прапорів. У дитячому оздоровчому таборі «Соколятко» урочистою лінійкою відзначили відкриття першої зміни. Близько 100 юних мешканців Бердичева, а також Бердичівського, Романівського, Ружинського та Чуднівського районів перетворилися на членів 6 загонів. П'ятий рік табір зустрічає у статусі міського. У Бердичеві, зазначив у своєму виступі Василь Толочко, намагаються не залишати поза увагою потреби та проблеми цього закладу. Секретар міської ради позитивно оцінив результати перебування табору у комунальній власності та наголосив, міська влада зробить все для того, щоб Соколятко і надалі служив інтересам дітей. 5 років тому, коли вирішилось питання щодо долі оздоровчого табору, чи мабути, чи ні, тоді була абсолютно правильна і нормальна позиція міського голови Василя Мазура і позиція міської ради, що табір потрібно зберегти для дітей. І за ці роки було вкладено значні кошти міського бюджету для того, щоб зберегти табір, щоб створити умови для дітей, щоб вони могли нормально відпочити, нормально вони могли оздоровитись. Лише за 2 останні роки з коштів міського бюджету було виділено 570 тисяч для зміцнення матеріальної бази і для створення нормальних умов для проживання дітей. Щороку колектив «Соколятка» намагається зробити так, щоб, потрапивши до закладу, діти лишилися задоволеними перебуванням у ньому. Увагу тут звертають на все. На стан кімнат, вони мають бути світлими, сухими, без протягів, на раціон харчування юних мешканців табору та на інші не менш важливі деталі. Зі слів керівництва закладу, копітка підготовка до сезону пройшла й цьогоріч. Було закуплено нове холодильне обладнання, були придбані нові карнізи для корпусів, нова постільна білизна, нові меблі. Колектив постарався якнайкраще виконати своє завдання, і тому у нас сьогодні все пофарбоване, зроблені профілактичні ремонти в приміщеннях. У нас дуже гарний колектив харчоблоку, який має можливість годувати дітей 5 разів на день. В раціоні нашого меню є фрукти, свіжі овочі, саме меню дуже різноманітне. Та не тільки різноманітне меню пропонують усім, хто вирішив провести частину канікул у таборі. Ледь не через день до Соколятка приїжджають гості. Артисти міського палацу культури імені Олексія Шабельника, вихованці міських циркових студій та центру «Юність», колективи житомирських мистецьких закладів. У день відкриття першої зміни мешканців Соколятка радував своєю творчістю будинок дитячої творчості імені Олександра Разумкова. Мені тут дуже добре. Тут є багато різних занять, кружків, спортивних, малювання, бісероплетіння, кружки вокалу. Я дуже рада, що я сюди поїхав. А ти собі щось обрав якісь із гуртків уже? Так, я пару обрав. Я обрав собі спорт і малювання. І вихователі табору, і самі діти не сумніваються. 21 день, проведений у Соколяткові, вийде цікавим, змістовним і таким, що запам'ятається надовго.